Друзі, зараз вам щось покажу. Спочатку покажу вам вазончики. Я попересаджувала. Ось, бачите, такі підвазонечки. Тільки що мене зробили з Віталіком, не прокололи дірочки. Я брала також желізну гвоздика і на огонь, і проколювала. Віталій каже, я тоненьким свердлом візьму. Але вниз понасипали, як називається цей дренаж чи як. Підкажіть, будь ласка, чи можна, і не проколовши дірочки, щоб вазони так були. Тому що треба буде ось так держати одному, а один буде свердлити. Земля ми купляли в магазині спеціально, де вазони, де квіти, там продавець, жінка Надя, вона завжди продає, займається тільки такими цими дуже гарними вазонами, квітками. То вона сказала, що ця земля підходить. Із пакета легенька така ця земля. Ось теж пересадила, теж в такий підвазоночок. Пересадила також, позабирала всі листочки, поверхневе ось те коріння я забрала, щоб його не було, що то воно вилазило. Алоє ось посадила. Ось теж антуріум. Тут він може відсюди, якщо прийметься, то бачите, пускає молоденьке. Вазонів мені стільки не треба. Звісно, не треба, тому що в мене мала хата, мали дві кімнатки. Мені це забагато. Чотири вазончика, да, ну стільки, як Віталік постійно мене ось вазони, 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 а їм і треба займатися комусь. І це все на мої руки. Тут я також ось поставила вже, бачите, я сюди підставку. І тут у мене біля грубки сохне одяг, ігрові спортівки, джинси на дворі. Я включаю на 800 градусів режим. І на двір, а потім уношу. Ось ці я теж поставила три красавчика на вікно. Жалюзі в мене вона щось зломана, я її там якось прилабудила, і в мене так. Тут теж у мене ось цей калачик поправляється. Тут також антуріум маленький, два, де я посадила. Ну, теж калачики, не знаю, чи будуть. Щось вони геть ніякі. Ну, на вікнах вон три вазона. Потім там два, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дивіться. Він теж пускає тищий язик. 9. Так, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16, 17, 18, 19, 20, 21. 22, 23, 24, 25, 26 вазонів. А ці вазони, це стояли, не знаю, у хаті, і не коло грубі, а там іменно де плітка, і вона холодна, чи вони не люблять тепла. Ось вони два просто зробились в'ялі, але я їх і не хочу, якщо чесно. Ось є один, і ось другий, каланхоє, скільки ще їх треба. Так що зараз покажу далі. Дивіться, мої дорогі, ось у мене така дубльонка. Цій дубльонці, вона це міняється, вона не гразна. Ось, бачите, вона міняється, ось так вона, колір, відблиск іде, бачите? І так вона вся, бачите, міняється. Міняється, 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 отака дубльонка. Така дубльонка, ви, мабуть, знаєте про її, ну, за ці дубльонки. Вона дуже гарно на мені сидить. Я зараз одіну покажу. Ай, вона важка. Вона дуже важка. Я її зараз, вона як уже видно, що це колишня. Їй вже 23 роки.
Дивіться, я ось цей спрей, що сьогодні купила, я питалася її зробити чорною, щоб вона була більш така, знаєте. Тому що це колишня дубльонка. В таких дубльонках ходять всі. Бачу, і старі люди, і бабки такі, знаєте, вже повіддавали діти, онуки ці дубльонки. В її і довжина класна. Ну, це я тут ще зібралася скласти, бо косметичка моя мала. Так, купляю косметику, купляю. А що ж, дивіться, пані, така шановна дуже, що такий коментатор, що без мене ніяк не може. Хотіла, щоб я зігнулася і не мала косметики. Купляю, да, дуже багато. Дивись, яка в мене тушка, кстати. Бачите, глянула на косметику. І кушон у мене є, все у мене є. І туш у мене гарна є, дивись, яка. SQ, бачиш, меблі Нью-Йорк. А ти що думала? А ти що думала? Ти що думала? Дивилась, наблюдала, коли я плакала? Не будеш ти бачити. І тоді ти раділа, тільки побачила косметику і щось таке так тебе вкусило? А хоч і в лікарні буду, чи на лікарню, все одно скажу на розпаковку. А що ти думала? Ось. Ви поняли, да, цю дубльонку? Ви поняли, я яка була 23 роки тому, така я, виходить, по цій дубльонці і зараз. Іменно зараз, на сьогоднішній день я така. Дивіться. Ось так. Друзі, руки трусяться, взяла ножниці, взяла отак, щоб різати, і положила, от чуть-чуть дорізнула. Просто руки трусяться. Я так її колись, знаєте, рада була, така в мене була. Раді, що в мене ця дубльонка появилася. А тепер, Боже милий, і не носить її. І теж висить, для чого займає таке місце. Вона важка. І хочеться, знаєте, згадка, згадую весь час. І хочеться, щоб якось носить, хочеться все ж таки, да хочеться. Ну, не знаю, зараз я буду поки відрізати ось ці штучки. Так. Один рукав готовий. Все. Ото можна багато чого придумати з цього всього, як ви думаєте. Я вам своє покажу, а ви мені підкажете, але я, мабуть, поки ви мені підкажете, то я вже використаю на щось. Так, одного гарно все зробила. Дальше йде. І я надумала жилетку. Може, хоча б жилетку буду носити. Я поки ось розпорую, випорую рукавчика. Майже дубльонка моя готова. Мене остається ще такий маленький уголочок вирізати. Я от його вирізала. Так, я знімаю. Залишається в мене ось тільки цей уголочок вирізати. Пуговиці ці я пришила. Так, ось. Як виходить. Я знімаю, хлопці. Ну, бачите, що робиться. Із тих буду рукавів думати, чи що, чи розпору на сідушки, ну дуже гарні будуть валянки, якщо так подумати. Кармани мені прийшлося випорот, тому що туди не влазило. Ось так вийшло, я ще просто придумаю, не може шию, подивлюсь, або пришию вручну мих. Я все роблю руками. Як мама робила, я колись маленька заглядала, все мама шила вручну. Була машинка, але вона не вмила на її, батько постійно шив. Батько помер, мама взялася, все вручну шила. І спідниці собі переробляла, і простині шила, і перини шила, все вручну. Так воно, видимо, і передається. Тому я так потрошку собі і штампую отак. Ну, я думаю, на дворі можна ходити, буде за милу душу. Ну, така шубейка, то що треба. Зараз ще тут мене остається.
Ну і все, придумати щось із карманчиками. В принципі, можна і так. Ні, треба ж чимось зашити. Можемо отак із серединки я приложу мех. У мене ж он мех є. Я його сюди підложу і гарнесенько таку обшию. Ну, подивлюсь, як буде. Все. Рукавів нема, капюшона я відкинула. Він дуже тяжкий і вийшла дуже легенька жилетка. Ну, я вже, знаєте, що зробила? Вже майже все зробила, ще тільки стається, дивіться, що проблемка кармани. Ну, кармани я шивати не хочу, буде видно. Мені прийдеться зробити таку обманочку. Зараз я буду щось придумляти. Ну що, красотулечки, помірять вам жилеточку. Ще я буду її поправляти. Що це таке з цим монітором? Трещить. Гвалт. Бачите, головне захотіти. Яка класна жилетка. Тільки не на цю сторону, ще до мене голка торчить. Я бачу, що вона мені коле. Ще я буду нею працювати. Буду закріпляти гузичка лучше. Так. Так, ого. О. Отак. Дождіть, ну отак буде, так? Так. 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 Так, зараз покажу низ. О, тільки без карманів. А тут же, ви бачите, тут все нормально. Вона так виходить, як треба. Це мої кармани, я так буду зашити. Я ще її буду закріпляти, тому що я мучилася, я ще обрізала, підставляла вставочку, а вручну, знаєте як, вона не дуже добре. Так що, зараз я вам покажу. Отак я зробила. Так, волосечко моє. Моя коса до пояса. Так. Бачите, тут я ще просто так наметила. Хочу, щоб рівненько пришила. Тут не було ж. Просто воротник. Бачите, все воно те, що було на лице, воно тепер на виворіт. Тепер, ну, на зиму ж нам же бляха, вилізла нітка. Голка сталася там. Треба, щоб тут було тепленько. Під шиєчку. Тепер сюди можна, що хочете, одівати курточку, що хочете. Так, от поправити знизу. Ігор десь побіг по олію, забули олію купити. Ну, ось така. Не знаю, видно вам, не видно. Я знімаю, не кричіть! Ну, ось так. Я знімаю. Ну, знімаю. Чого це ви кричите? Кажу, я ж знімаю відео. Кричи, а то вам нема що робити. Ти, Ігору, все одно не докажеш. Можеш навіть не розпинатися. Звісно, теплюща жилетка, це вообще дуже тепло. Дивіться, вона так переливається, переливається. Дуже гарно. Вона і гарно сидить. Рівненько так. Мені оце така длина йде. І... Ну, дуже добре. Курточку під низи. Альпаку під низи пішов. Так що, отаке. Така моя робота сьогодні.